подія. Відкриття мотосезону в Луцьку. Спільно з Western і Lions MC. Відкриття сезону робиться в більшості для автомобілістів, щоб автомобілісти знали, що байкери є вже на дорогах. Байкери в середньому мотоцикл, навіть в трафіки, 10-15 км швидше їде, як машина. Запросили на це свято. У нас було тиждень тому у Львові. Та якась концертна програма, думаю, буде чимось частувати. Байкерами не стають, байкерами народжуються. Пам'ятайте. Як казав мій хороший колега, байкери не сидіють, байкери покриваються хромом. Свободолюбиві і миролюбиві люди. Хто би що не говорив. Так що.